коли розпочалася велика війна, машиніста Андрія Сьомака попросили позачергово вийти на зміну, бо частина співробітників опинилася в окупації, хтось просто не зміг дістатися до роботи, бо транспорт уже не ходив. З Харкова вже сюди я добирався пішком. Це було 1 березня, якраз Харків дуже масово обстрілювався. Це якраз і на центральну площу ракета прилетіла. Чоловік готувався пробути на зміні 3-4 доби, та все пішло не за планом. Харків нещадно обстрілювали, ворожа артилерія стояла вже за 3 кілометри від станції. Після кожного вибуху бувало відключалася короткочасова напруга і виключали все обладнання. Його треба було зразу включити все. Для того, щоб не впав тиск в системі, щоб була вода. Та обладнання все ж виходило з ладу. Постійно щось доводилося ремонтувати. Запчастин не було, тож запчастини викручував з непрацюючих механізмів. Щось вдавалося полагодити. Працювати доводилося в суцільній темряві, бо суворо дотримувалися світломаскування. У мене начульний ліхтарик, і я з цим ліхтариком щось там ремонтую, щось в мене розсипався, там, грубо говоря, контактор розсипався. Я з якихось підручних матеріалів, там ножовочка в мене, там дощечка, резиночка, щось склав, щоб воно допрацювало до ранку. Найбільше від перепадів напруги псувалися насоси. Одну добу після прильоту довелося провести в суцільній темряві. Критичний момент настав, коли в березні 22-го вдарили сильні морози. Треба було швидко позливати всю воду з усіх труб, щоб не розірвало це обладнання морозом. Коли я все зробив та прийшов, оказується, що тут в мене ж також немає світла. Ні чайку попити, ні зігрітись тут. Доводилося одягати на себе весь одяг, який в мене був. Десь в уголку сидів до ранку, чекав. З родиною пан Андрій був на зв'язку. Вони погодилися, що чоловіку треба бути там, де він більше потрібний. Іти додому можна було хіба що пішки, а це 4 години в один бік. Робоча зміна все тривала, а ось коли в чоловіка скінчилися продукти, підгодовувати машиніста взялися місцеві. Ні один магазин в цьому поблизу не працював. Далеко відлучитися я не міг. Та і в людей так не було десь, щоб якісь запаси були, тому приносили за мною, ділилися, хто борщу собі наварив, мені баночку, хто супу собі наварив, хто там карташину, хто крупи, рису чи якоїсь крупи, стакан. Так от потрошку підгодовували мене. Спав чоловік тут же, на голій лавці із куфайкою замість подушки. Куфаєчку під голову, трохи міг полежати. Ці дві лавочки стояли на цьому місці, де буржуйка зараз стоїть. От можна було в темну добу трошки лягти, щоб розслабились трохи спина, ноги, відпочили. Хоч і був абсолютно сам, дотримувався порядку, вів журнал. Кожен день, кожну добу здавав зміну, приймав зміну. Показники. Змінили Андрія Петровича тільки 1 квітня. На його місце зайшла нова зміна. Вдома, каже, думав, що спатиме цілий тиждень. Та ні. І досі часом прокидається серед ночі і вслухається, чи працює обладнання. Світлана Шикера, Олександр Яновський. Подробиці. Телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.